на часі ТНВ Експрес. Знаковий інвестиційний проект для Вінниччини, який реалізує UBC Group, дозволить створити 1500 нових робочих місць та оновити підходи до організації менеджменту машинобудівної галузі регіону. Місто прокладає тролейбусний маршрут до території заводу та велодоріжки. Організували відповідний дорожній рух. Вимога уряду до всіх індустріальних парків – це найсучасніша інфраструктура. Лише за таких умов можна сподіватись на залучення серйозних інвесторів. Чи потрібен ринок землі? І чи варто знімати мораторій на її продаж? Головна тема дискусії між представниками місцевого самоврядування, обласної влади та журналістами. Більшість за продаж землі, але за чітко визначених умов та законодавчо прописаних прав та обов'язків усіх учасників ринку. Щоправда, усі сторони визнають – люди мало поінформовані з цього питання. Угода про безвізовий режим поширюється на країни ЄС за виключенням Великої Британії та Ірландії. А також діятиме і в країнах Шенгену, що не входять до Євросоюзу – Норвегії, Ісландії, Ліхтенштейні та Швейцарії. І хоча безвіз для українців діє тільки для подорожей, у міграційній службі черги на оформлення біометричного закордонного паспорта, як при Радянському Союзі. Здай кров – врятуй життя. В Україні відзначають День донора. В обласній станції переливання крові кажуть, невмотивованих донорів, які хочуть допомогти добровільно, значно побільшало. Однак є гостра нестача резус-позитивних груп крові. Також лікарі нагадують, що донорство приносить користь не лише тим, хто кров отримує, а й тим, хто її здає. Це омолоджує, зміцнює імунну систему та попереджує серцево-судинні захворювання. На базі Вінницького обласного клінічного госпіталю для ветеранів війни офіційно відкрито 18-й тематично-оздоровчий семінар активістів обласних, районних, міських ветеранських організацій Вінниччини. За три тижні 125 представників різних категорій ветеранів мають можливість оздоровитися, відпочити та дізнатись більше про законодавчі новації, що гарантують їхній соціальний захист. Майбутнє без болю. У Вінниці провели тематичний захід, спрямований на підвищення стоматологічної культури серед дитячого та дорослого населення. На святі здорової усмішки учасники дізнались, як зробити зуби міцнішими, а похід до лікаря – безболісним. Організатори переслідували, окрім профілактичної, ще й благодійну мету. Працівники Вінницького відділу поліції спільно з працівниками прокуратури міста Вінниці та управління захисту економіки у Вінницькій області провели санкціоновані обшуки у 5 закладах, де надавались незаконні гральні послуги. Заклади працювали без будь-яких вивісок та логотипів. Під час обшуку правоохоронці вилучили 402 одиниці грального обладнання на суму понад 35 тисяч гривень та майже 50 тисяч гривень, зароблених на азартних гравцях. За таке правопорушення передбачено покарання у вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. На кілька днів Вінниця перетворилась на епіцентр краси та грації. У обласному центрі відбувся чемпіонат України з художньої гімнастики. До міста над Бугом з'їхались гімнастки з усіх областей. Частина з них неодноразово представляли нашу країну на змаганнях світового рівня. Про ці та інші події детальніше дивіться у випусках телевізійних новин Вінниччини.